Доброго вечора. Це програма «Тема дня» у студії Вікторія Гончаренко. Сьогодні Івано-Франківськ отримав новий проект генерального плану міста. Про це повідомив міський голова на своїй сторінці у Фейсбук. Над створенням нової редакції працювали проєктанти Київського Дніпроміста із врахуванням затверджених пропозицій громади. Їх збирали впродовж літа минулого року. В подальшому на новий проєкт чекає ряд процедур – збір пропозицій та зауважень громади до редакції документу, громадські обговорення та дотримання усіх процедур чинного законодавства. І тільки після цього можна буде говорити про процедуру затвердження генерального плану міста, написав міський голова. Яких змін зазнав новий проєкт генерального плану міста, а також чи зможе він вирішити містобудівні проблеми міста, говоритимемо сьогодні у темі дня з директором департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківська Орестом Кошиком. Добрий вечір. Добрий вечір. Перед тим, як почати нашу розмову, нагадаю, що свої запитання ви можете ставити під прямою трансляцією у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Карпати, а також телефонувати у прямий ефір за телефоном 067 550 2050. Перед тим, як говорити про новий проєкт генерального плану, давайте все ж таки нагадаємо, яким генеральним планом користується Івано-Франківськ до сьогоднішнього дня. Діючий генеральний план міста, яким ми зараз користуємося, роботі був прийнятий сесією міської ради, затверджений ще у 2001 році. Скажімо так, з того часу вже минуло, дуже багато змінилося умов щодо розвитку міста і виникла необхідність щодо коригування генерального плану. Питання коригування, воно вже виникало давно, ще починаючи з 2008-2010 років було питання щодо коригування генплану. Ну і нарешті вже на даний час ми вже дійшли до того моменту, що можемо говорити, що проєкт коригованого генерального плану, він вже є в наявності. А яка вартість була замовлення робіт? Вартість проєктних робіт була близько мільйона гривень. Поетапно розробляв проєкт генерального плану міста Київський інститут Дніпромісту, і поетапно ми оплачували їхні роботи, бо це дуже велика, скажімо так, громадська процедура щодо виготовлення цієї документації. По суті, з моменту підписання з ними договору пройшло більше року. Більше року вони виготовляли генеральний план. Які основні елементи нового проєкту? Що нове і що змінилось порівняно з чинним документом 2001 року? Ну, в першу чергу, генеральний план міста десь актуалізував, скажімо, ті умови, ті зони забудови, які вже не є актуальними на даний час, які були передбачені у попередньому генеральному плані. В плані містобудування він передбачає багато нових доріг, в тому числі мостів, розв'язок. Все ж таки винайшли десь зони для забудови міста, в тому числі як багатоповерхово, так і індивідуально-садибної житлової забудови. Передбачені нові місця для об'єктів соціальної сфери, це, зокрема, і освітньої, це дитячі садочки, школи. Тобто всі ці моменти, власне, які місто потребує у своєму розвитку, вони всі там передбачені. Чи передбачено в новому проєкті розширення території міста в контексті майбутнього створення ОТГ? Ну, на даний час, на жаль, ні, оскільки ми не певні тому, коли відбудеться об'єднання територіальних громад і в якій формі воно буде. Генеральний план розробився, по суті, на територію міста Івано-Франківська і включив в себе вже затверджені генеральні плани сіл, які входять до Івано-Франківської міської ради. Це село Хриплин, Микитинці, Угорники, Вовчинець та Крихів. Тобто межі генерального плану – це будуть по цих селах приміські? Ну, він включив, власне, їхні генеральні плани цих сіл, бо вони вже є затверджені. Але то, що новели, то тільки стосується виключно території міста Івано-Франківська. Чи збільшиться кількість зелених зон і яку частину в новому генплані, порівняно з попередньою, вони будуть займати? Ну, щоб ви розуміли, глядачі, також, що державними будівельними нормами передбачено так площі зелених насаджень на відповідну кількість населення, що існує в тому чи іншому населеному пункті. Даний генеральний план передбачає такі, вишукує зони, скажімо так. У нас, на жаль, не є велика площа міста, але в основному акцент робиться на розвиток зелених зон вздовж двох річок Бистриць. Передбачені такі зони.
скажімо так, там вже є передбачені сквери, парки, які вже є реалізовані. Це сквер Первоцвіт в Пасічні, це зараз новий сквер, який буде робитися на вулиці Хіміків. Також там це все зелені зони передбачені. Чи передбачені зелені зони в спальних районах, а також в тих районах, які зараз активно розбудувалися? Це на вулиці Симоненка доволі масивні, кілька житлових комплексів великих. Ну, власне, там вже є існуючі ситуації створені, і там щось нове передбачити, ну, на жаль, немає можливості, і залишаються зелені зони в районі берегів річок. В якому напрямку буде розвиватися місто і як буде вирішуватись проблема з прокладанням інженерних комунікацій, враховуючи те, що порядку з 2001 до сьогоднішнього дня доволі розбудувалось місто і з'явилось багато нових мікрорайонів? В першу чергу місто буде розвиватися в напрямку Калузького шосе, оскільки десь Івано-Франківськ є зажатий, якщо так можна сказати, сусідніми територіальними громадами. В першу чергу розвиток буде йти туди. Також розвиток планується по Тисменецькій трасі. Це два такі основні напрямки, де власне планується розширення міста. Щодо існуючої території, то в нас, на жаль, склалося так, що дуже багато промислових підприємств, які банкрутували, які не є діючими, вони зараз всі перебувають в приватних руках, розпродані. Власне, десь за рахунок них також будуть створені певні зони для забудови. І, власне, як там з інженерними комунікаціями? Чи передбачено це? Звичайно, до цих. Якщо там будуть побудовані нові мікрорайони, там передбачаються всі інженерні комунікації, необхідні для функціонування такого. Якщо говорити про район промприладу, де нещодавно, в останні кілька років з'явилось багато поверхівок, там теж передбачені інженерні комунікації. Так. Ну, це вже, скажімо так, реалізований проект. Там близько року чи півтора назад був затверджений детальний план території. І, до речі, ще по діючим генеральним планом територія промприладу була сформована як територія підприємства, що планується виноситися за межі міста і використовуватися власне для такої житлової забудови. Таким детальним планом території було десь врегульовано це питання. Там були передбачені не тільки багатоповерхівки, а власне і територія споруд промприладу до певних громадських закладів. Так? Звичайно, мережі там передбачені, підведення певних мереж, там є окремий забудівник, який, власне, вирішує ці питання. Там, крім того, що ви знаєте, ще й земний паркінг, місце, яке функціонує. Це питання вирішує, власне, забудівник. Продовжуючи питання паркування, так, ви зачепили підземний паркінг. Як в місті буде вирішуватись подальше ця проблема, зокрема, в центральній частині? Чи планується теж генеральним планом будівництво паркових місць наземних, чи підземних, чи будь-якого вигляду створення місць для паркування? У нас центральна частина міста має, в першу чергу, історичне значення, має певне середовище. І, на жаль, в самому центрі десь передбачити такий достойний підземний паркінг дуже важко, оскільки туди і геологія, власне, і от ви знаєте, зараз віднайшли залишки Тисменецької брами, які досліджуються археологами. Тобто в центральній частині міста, на жаль, для такого повноцінного паркінгу місць немає. Ну, в наближеній території до центральної частини міста такі території вишукуються. Ну, і крім того, якщо десь на даний час забудовуються якісь певні мікрорайони, то ми зобов'язуємо забудовників передбачати такі підземні паркінги під своїми будівлями. Місто розширяється зараз, скажімо так, на одну квартиру в середньому одна машина. Ми свідомі, що це є проблема для міста щодо паркування, і такі паркінги передбачаються зараз у новобудовах, в тому числі. Ви кажете, що місця вишукуються, а в проєкті генерального плану, який вже є зараз, чи передбачені вони десь, ну, скажімо так, трошки подалі від центру міста, в наближених районах? Дивіться, генплан тільки нам сьогодні передали, я ще не встиг його вичити до кінця, але такі паркінги передбачені в районі вулиці Шута-Руставелі, в районі Трансгазу, який існує. Точно є, вже там є паркінг підземний, який ще буде і надземний, в тому числі багаторівневий, споруджатися на
на території того ж таки колишнього промприладу, там також передбачений паркінг. Це, по суті, центральна частина міста, де от можливо спорудження таких. Повертаючись до питання зелених зон, конфліктна зона в районі вулиці Тролейбусна на Пасічній. Там є майбутні будинки? Чи як виглядає зараз це місце на генплані? Ви вже поцікавились? Люди зрозуміли. Генеральний план, він десь не показує плями будинків. Він визначає зони певним кольором і визначає функціональне призначення цих зон. В тій зоні, власне, як і попереднім генпланом було передбачено багатоквартирну забудову, так і вона й залишилася. Вже саме планування будинків, це вже десь передбачається детальними планами території або самими проектами будівництва, які виготовляють забудовники перед будівельними роботами. Якщо вас правильно розумію, то проект генплану вже включив в себе детальні плани території, які були розроблені після... Які були прийняті міською радою, так. Чи дозволяє Івано-Франківську достатній кількості побудувати паркові місця, місця для паркування? Не лише в середмісті, а взагалі по всьому місті, окрім підземних паркінгів, як ви казали, зобов'язують забудовників. Де ще вони можуть з'явитися? Зараз я би ще хотів сказати такий момент, що з 1 вересня у нас в дію вступають і державні будівельні норми. Десь з цими нормами буде передбачено заборона паркування, тобто в дворах багатоквартирних житлових будинків. Опережаючи ці всі речі, ми, власне, тому і зобов'язуємо забудівників робити підземні паркінги. Можливо, створення і гаражів будівництва. Все ж таки, у нас ще є і гаражні будівельні кооперативи існуючі. Тобто для, скажімо так, зберігання автомашин місця будуть. Чи передбачене нове будівництво за межами міста? За межами міста ми не можемо передбачити. Тобто в генплані навіть не розглядалися ці території, як ті, які можуть ні, бути? Ні, тільки те, що знаходиться в межах міста. Якій забудові віддається перевага в новому генплані? Багатоповерхові чи малоповерхові? Тут десь треба баланс віднайти. Я так не можу сказати, як це буде в процентному відношенні. Місто – це живий організм, і він повинен розвиватися, як і забудовою багатоповерхівкою, так і забудовою садибною. Ми ці всі речі з центральної частини міста планом десь забираємо. Скажімо так, є зони для садибної забудови, є зони для багатоквартирної забудови, все це буде. В лютому, якщо я не помиляюсь, затвердили історико-опорний архітектурний. Історико-культурний опорний план. Опорний план, так. І, власне, новий проект генплану включає в нього? Він включає ці всі моменти і передбачений генплан. То як буде забудовуватися в середмісті? Ну, вона буде мати відповідний режим забудови. Це, скажімо так, кожна пам'ятка архітектури має свою зону, охоронну зону. І якщо будівництво... скажімо так, нормами буде дозволено десь в центральній частині зоні, в центральній частині міста будувати, то воно не повинно виходити за рамки малоповерховості. Але досі так залишається чинний мораторій на... Мораторій чинний на забудову центральної частини міста. Слава Богу, нам десь вдалося втримати центральну частину міста від забудови багатоповерхівками. Чи може виникнути така ситуація, що прийнято новий генплан, коли він буде прийнятий, зможе легалізувати ту незаконну забудову, яка вже є на сьогоднішній день? Ті незаконні будівництва, скажімо так. Я би десь би конкретизував, які незаконні забудови, про які незаконні забудови йде мова. Якщо про ті, що не мають дозволів, саме так. Взагалі. Ні, там в генплані такого не передбачено. Щоб щось легалізовувати, якісь незаконні забудови. Принаймні, я такого, то, що я бачив до сьогоднішнього часу, я не зустрів. Громадяни цікавились також будівництвом у зонах різного призначення. Як зробити так, щоб територія, виділена під громадський простір, не перетворилась на новий житловий квартал? Це вже якраз коментарі з Фейсбук, які почали з'являтися. Та дуже просто, оскільки генеральний план – це є основа, що його затвердить сесія міської ради, це буде основа для забудови міста. Відповідно, як і наш департамент, видаючи
місто будівні умови та обмеження, ми повинні керуватися генеральним планом міста. Так само при проєктуванні об'єкту, будь-яка проєктна організація, чи архітектор, чи той чи інший, також повинен керуватися генеральним планом міста. Власне, новий генплан, я думаю, врегулює це питання, і якщо там є зона громадської забудови, то там не буде виростати житлова забудова. І навпаки, там чи в зелених зонах будуть будуватися об'єкти і так. Тобто ви можете зобов'язувати забудовників, які збираються будувати багатоквартирні будинки, які розраховані на велику кількість населення, забезпечувати їх необхідними об'єктами інфраструктури? Ну, тобто школами, садочками, якщо виникатиме така необхідність в певному районі? Що такі ці містобудівні умови і обмеження? Всі дуже багато про них говорять, так, це словосполучення. Цей документ – це є вихідні дані для проєктування. Суті, цим документом ми визначаємо для проєктувальника, архітектора певні вимоги, основні вимоги, які він має дотриматися при проєктуванні того чи іншого об'єкту. Ці вимоги, звичайно, вони наші, які ми ставимо, вони базуються на державно-будівельних нормах і також базуються на генеральному плані міста. Проєктант же, коли проєктуючий об'єкт, він зобов'язаний дотримуватись містобудівних умов і обмежень, хоча є випадки, що не завжди вони дотримуються, але він несе згідно законодавства персональну відповідальність за дотриманням як і містобудівних умов, так і державних будівельних норм. Він, скажімо так, його може позбавити ліцензії на певний вид робіт. Ще скажіть, будь ласка, про те, що новий генплан в Івано-Франківську з'явиться вже наприкінці 2017 року. Говорили кілька років поспіль, в кінці 2016-го, і Дмитро Нижник теж акцентував увагу на тому. В чому була затримка, чому ще досі Івано-Франківськ без генерального плану? Я би ввів відлік з березня 2017 року, коли сесія міської ради прийняла рішення про коригування генерального плану міста. Власне, після цього моменту є певні законодавчі процедури, які необхідно дотримуватися. Нами було оголошено через майданчик ProZorro закупівлю, хто буде проєктувальником. Це є певні процедури, певний час. Оголосилося, виграло, верніше, Київське Дніпромісто, потім укладання угоди і саме виготовлення документації. Ну, це займає певний час. Насправді, я вже раніше говорив, що більше року часу ми розробляли даний документ, що генеральний план – це не тільки один листочок, планшет, карта міста. Це там дуже багато, там і пояснена записка на 500 сторінок може бути, там інші матеріали. Це, скажімо так, дуже об'ємний документ. То коли буде вже оприлюднено для того, щоб громадськість могла ознайомитися з проєктом генерального плану? Ми плануємо оприлюднити на наступний тиждень в засобах масової інформації, не тільки на інтернет-ресурсах, також газетах, плануємо його схему генерального плану поставити, виставити у холі міської ради на першому поверсі, щоб могли ознайомлюватися. Власне, можливо, підготуємо якісь буклети, щоб люди десь знайомилися, цікавилися. І з цього моменту десь буде відраховано 30 днів згідно законодавства, коли ще можна буде подавати пропозиції до генерального плану. Ми ці всі пропозиції, звичайно, що будемо збирати і розглядати. Крім того, генеральний план ще буде розглядатися архітектурною містобудівельною радою. Це вже відома дата, коли ви... Ще поки що невідомо. Ми десь, власне, від моменту публікації в газеті, ми будемо відштовхуватися всі наступні дати. І також, якщо я не помиляюсь, десь в грудні цього року, або, в січні цього року, в грудні попереднього, йшлось про те, що можливо бути все віче або референдум, щось подібне для того, щоб обговорити настільки важливий документ для міста. Чи розглядається зараз така можливість? І взагалі, як будете стукатись до громади для того, щоб вона познайомилася? На даний час десь то йде мова не про віче, а консультативне опитування. На даний час ми десь не плануємо застосовувати такий механізм, оскільки вважаємо, що законодавство в достатній мірі передбачає, скажімо так, ознайомлення громади генеральним планом міста. Ну, з нашого боку, ми, звичайно, власне, цим ефіром і наступними якимись речами ми будемо популяризувати цю річ і закликати людей, щоб давали певні пропозиції плану міста. Наступного четверга орієнтовно буде оприлюднено.
на протязі 30 днів ще можна вносити правки, так, яка подальша доля, тобто може бути прийнятий на черговій сесії міської ради новий генеральний план. Орієнтовні терміни, коли може місто побачити новий уже не проект, а швидше вересня цього не буде. Швидше вересня. Так. Добре, я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про проект генерального плану міста Івано-Франківськ. Зі мною в студії був директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик. Залишайтесь на каналі «Карпати».